Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гарбанчук. І зараз ми говоримо про важливе, про погоду. Власне, наразі в наших гостях керівник регіонального центру гідрометеорології Василь Гринчак. Пане Василь, ми вас вітаємо. Здравствуйте. Простір просто кишить. У нас в редакції самого ранку, ще з учора, обговорюється тема, що скоро буде плюс 40. І буде всім дуже спекотно. Тож ви спростуєте ці цифри чи підтвердите, вам слово? Мало того, я навіть чув про 44. Ну, зразу хочу спростувати цю інформацію, тому що та спека, яка у нас була, було жарко внаслідок впливу азорського максимуму, так званого. Це азорський антициклон, великий антициклон, який розповсюдився буквально з Атлантики до Уралу. І температура повітря в денні години підвищилась до 34 градусів. Хочу сказати зразу, що це не сама максимальна температура, тому що в 2020 році, саме 6, 7 і 8 липня, був перекритий історичний максимум, і температура повітря була 38. Тобто ці 34, що були, воно було спекотно, але це не абсолютний максимум. 44 таки не прогнозується, і я хочу спростувати цю інформацію, тому що на вихідні, навпаки, очікується деяке зниження температури, тому що 9 числа ще буде сухо, спекотно, але вже можливі там місцями на заході області невеликий короткочасний дощ і гроза, а 10-го буде проходити атмосферний фронт, і ми очікуємо опади в другій половині дня, опади помірні, грози, можливий град, шквалисте посилення вітру під час грози і зниження температури. Якщо 9-го ще прогнозуємо на ніч 15-20, в день 30-35 ці спекотні, то на 10 число зниження температури, нічні температури знизяться до 13-18, денні до 30. Не буде плюс 44. Не буде 44. Дуже гарна новина, бо насправді ЗМІ дніпровські про це пишуть. Телеграм-канали про це пишуть, всі налякані. Я не розумію, звідки береться інформація. Офіційно до нас ніхто не звертався з цих перерахованих вами засобів масової інформації, і ми таку інформацію не давали. Пишуть, що повідомляють синоптики, а які синоптики, якого під гідрометцентру. Тут наразі колеги, не розповсюджуйте, будь ласка, того, чого немає, бо реально люди налякані, 44, у нас такого не буде. Причому ми міряємо температуру в тіні. Тобто 44 в тіні, у нас 41, максимальна, абсолютно максимальна температура, яка була зафіксована в Дніпрі, це 5 серпня 2010 року було плюс 41. 2010 рік. Я не виключаю можливості в зв'язку з тенденціями кліматичними, з тому, що все-таки ми кожного літа у нас сухе спекотне, і температура може підвищуватись, але може ці 40 колись і повторяться, але 44, принаймні на найближчі 10 днів ми такої температури не прогнозуємо. Насправді, без цих 44 наразі, вчора-сьогодні, дуже спекотно. Скажіть, будь ласка, ми розуміємо, що зараз такий період, треба перечекати. Це для нашого клімату літнього нормальна практика, так? На жаль, да. Тому що останніми роками, останніми десятками років, літо в нас сухе, спекотне. Підвищення середньорічної температури інтенсивне йде з 1987 року, я не раз про це вже кажу. Тобто за останні 30-40 років температура повітря підвищується за рахунок теплих зим, відносно теплих, і за рахунок сухого жаркого літа. Тобто середньорічні температури підвищуються з кожним роком, і середньомісячні температури, от останні роки середньомісячні температури в усі місяці року, не тільки літні, були вищими в нормі. А скажіть, будь ласка, чому така саме духота, от нічим дихати? Загальна тенденція до потепління. Духота, низька вологість. При такому інтенсивному прогріванні повітря знижується вологість, тобто відсутність опадів довгий час, і зниження вологості. Низька вологість і високі температури, і тоді нема чим дихати. Особливо в наших кам'яних джунглях, як ми їх називаємо, тобто асфальт, бетон, він нагрівається, і навіть вночі не стає легше, тому що цей асфальт-бетон віддає температуру, і знову ж таки, тільки під ранок якась прохолода, трошки вітерець. Знову ж таки, хочу сказати, що на вихідні чекаємо прохолоду. Хотіла вас запитати про вихідні, ви вже відповіли, буде прохолода, але в суботу ще буде жарко, тобто в суботу можна засмагати на сонці. В неділю плюс-мінус нічого такого на природі не планувати. Хоча хтось навпаки полюбляє
під дощ гуляти. Скажіть, будь ласка, чи відомо на наступний тиждень, що буде? Наступному тижні пройде атмосферний фронт, зайде прохолодне повітря, зниження температури без істотних опадів. Наступний тиждень, і знову ж таки температура знижиться декілька днів, а потім знову як сильно знизиться в липень, вночі 13-18, в день до 30. Тобто вже не 15-20 вночі, а 13-18, трошки легше. Тобто, ну, зниження не суттєве, і знову ж таки літо, якраз от липень місяць нас найжаркіший, літній місяць, нас чекає ще, ну, більш спекотний період, тому що найжаркіше в нас зазвичай з середини липня до середини серпня, тому ще літо попереду і ще буде достатньо спекотно і жарко, тому що тенденції такі, що ми кожного року спостерігаємо такий підвищений температурний режим і відсутність опадів, на жаль. Ага, тобто загалом ви прогнозуєте, що це літо буде трохи жарчим, ніж минуле? Літо сухе і спекотне. Я не впевнений на рахунок жаркіше, чим минуле, тому що минулого року теж було жарке літо. Але я хочу сказати, минулого що... Минулого року максимальна температура яка була? 34-35 ага. Була теж. Тобто, може, нас ще чекає більш висока температура, але останніми роками липень, серпень, місяць не такі спекотні, як, допустимо, там 17-18 рік, 19-й навіть. 20-21 роки було спекотно, але ці періоди з надвисокими температурами повітря, 35 і вище, були нетривалими. Ну і знову ж таки, 35 максимально було, це знову ж таки нагадуємо, а це в тіні, вимірюється позначка в тіні. Чи буде бабине літо у вересні зазвичай? Ну, до вересня ще трошки далеченько, але зазвичай завжди у вересні, деколи в жовтні друге бабине літо. Що таке бабине літо? Це деяке підвищення температури повітря на фоні знижених температур. Тобто, якщо у нас в кінці, тут бувають такі роки, що на початку вересня чи в першій половині вересня вже температури знижуються, середньодобові знижуються до відмітки менше 15 градусів, і ми фіксуємо метеорологічну осінь, початок, а потім повернення тепла, денні температури там до 20-25, хоча от в той же період бабиного літа нічні температури можуть опускатися до заморозків. Тобто такі періоди відносно теплої погоди, комфортної восени, зазвичай бувають кожного року. Я думаю, що цей рік не буде виключенням, просто їхня тривалість від 5-7 до 10 днів, бувають два бабиних літа, як ми їх враховуємо, тобто такі короткочасні в зв'язку заходи тепле повітря з півдня. Навіть в жовтні буває бабине літо. Але сонечко вже нижче, і нічні температури все-таки в день 20-25, а вночі може бути вже і 0, там, плюс 2-5 градусів тепла всього. Добре, щодо дощу та опадів, як ви сказали, прогнозується на неділю. Да. В неділю очікується, під час проходження атмосферного фронту, опади помірні, гроза, можливий град в окремих районах і шквалисте посилення вітру до 25 метрів в секунду. Скажіть, будь ласка, є така тенденція, що от останніми, ну, мабуть, тижнями збираються тучі, сніє небо, здається, зараз як поліє, але в результаті нічого не лє, і особливо так виходить в області на полях, як то кажуть, обходять по поля дощі. Ну, для того, щоб випадали опади, повинні бути вологість там наверху, хмари, коли збираються в опади. Крапельки, якщо вони вже більші, вони під дією силою тяжіння випадають у вигляді опадів. Тобто ці може бути недостатньо ядер конденсації, тобто це тих часточок пилу, там, кругом яких накопичується конденсат і випадають опади. Тобто можуть бути достатньо велика кількість хмар, в тому числі купчасто дощових, отих красивих, що ви кажете, таких гарних. Але з них може не випадати опади, тому що недостатня величина цих крапель. А як, чи можна якось взагалі візуально вгадати та зрозуміти от саме відтінок хмар цих скупчень, що буде дощ? З темно-сірих і темних хмар то точно буде дощ, якщо не більше, якщо вони піднімаються проти вітру.
А з темно-синіх може ще не бути? З темно-синіх може ще не бути. Ну, знову ж таки, це треба дивитись, розглядати кожну конкретну ситуацію. Ми на метеостанціях спостерігаємо за видом, за кількістю і характером хмарності, за їх розвитком кожні 3 години, і там вже видно, в залежності від типу хмар, від висоти, на якій вони проходять, можна теж орієнтуватися. Хто спостерігає, хто любить спостерігати за погодою, можна спостерігати і за хмарами. Ну, не завжди, не з усякої хмари буває дощ. До речі, наразі почалися жнива на Дніпропетровщині, але ще ну, багато наших, власне, нашого урожаю ще достигає, там навіть може щось сіятися заново. Як така погода, спека впливає на... Така погода і спека вже вплинула на майбутній урожай. Хочу сказати, що зараз почався на півдні області збір яро-ячменю і пшениці. І за недобіру опадів в травні, хоча травень був прохолодний, але цей недобір опадів в травень і червень, урожайність трошки нижча, ніж очікували. Це раз. І... По області, якщо брати пізні зернові, соняшник, кукурудзу, то низькорослий соняшник із недостатку вологи і проблеми з утворенням суцвіть. Тобто, якщо не буде дощу, аграрії кажуть, ми спілкувалися, тому що до нас звертаються за довідками по фактичну погоду, по прогнозну погоду. І ми розмовляли з аграріями, які кажуть, що якщо не буде дощу, то буде проблема з урожаєм пізніх зернових культур. Це і соняшники, і кукурудза, і таке інше. Тобто потрібно дощу. Для жнив немає дощу, це добре, але відсутність, недостатня кількість опадів, коли пшениця, ячмінь росли, теж вплинули на урожай. Але зараз для пізніх зернових потрібні опади. Ну що ж, чекаємо дощ. Урожайність буде менше. Да, ну, от суцвіття соняшника, воно формується більш, соняшник любить вологу, знову ж таки, не надмірно вологу, тому що тоді починаються зворотні процеси. Але от для утворення суцвіть, і соняшник низькорослий, тобто будуть проблеми з урожаєм. Тобто, ну, не доберемо. По пізніх зернових. І... Сподіваємося, що доберемо. Ще да, є ну, час, ми очікуємо на опади, я думаю, що ці опади, якщо прийдуть, так знову ж таки, проходження короткочасних опадів, за інтенсивних опадів за короткий період майже нічого не дає, тому що йде непродуктивна втрата вологи, випаровування інтенсивні. Треба стабільність та регулярність. Треба такі, знаєте, йдуть такі, хто називає їх грибними дощиками, хто ми називаємо їх агрономічними. Вони йдуть потихеньку, промочують. Але ну, от при проходженні атмосферного фронту таке рідко буває. Тобто це сильні зливи, а потім знову спека, знову сухо. Власне, повертаючись до спеки, розумію, що питання більше до медиків, але все ж ви не рекомендуєте бути під сонцем і треба берегтися від сонця. Чому я це питаю? Бо наразі так от є така фраза: сонце зараз токсичне. Чи можете, будь ласка, пояснити, що люди мають на увазі, коли так кажуть, і чи можна так взагалі? Кожна казати? Людина, мабуть, якось розуміє по-своєму, що таке токсичне сонце. Я знаю, що активність сонця останніми роками збільшується, тобто виплески енергії сонця більші. Може, це і з цим пов'язано теж з підвищенням температури на земній кулі. А берегтись від сонця, ну, я на власному досвіді, тобто, якщо ми йдемо по вулиці, то більше переходить на ту частину вулиці, яка в тіні, тому що там різниця температур дуже значна. Собою носити воду, побільше пити, захищати голову від прямих сонячних променів і берегтися, старатися в денні часи, коли найбільша спека, особливо літнім людям, не пересуватися на відкритому повітрі не перебувати. Пане Василю, скажіть, будь ласка, як наразі працює метеорологія у області, так регіональна метеорологія? І чи є якісь зміни? Там, ми з вами, коли минулого разу спілкувалися, ви казали, що там деякі колеги з тих областей окупованих все ж приїхали сюди. Розкажіть. Да. Ну, Дніпропетровський регіональний центр згідно метеорології працює в штатному режимі. Всі метеостанції, наші лабораторії, спостережники постів, вони спостерігають за погодою, за рівнем річок. Ми синоптики на нашому центрі. Вибачте, переб'ю вас. Рівнем річок. Так.
Наш Дніпро трошки пересів, трошки висох. Може, поясните? Ну, справа в тому, що Дніпро, він зарегульований. Тобто, режим Дніпровських водосховищ регулюється Укргідроенерго. Складається протокол скидів, і згідно їхніх протоколів, мабуть, був скид там, а тут ні. Тобто, зарегульований Дніпро, і тому графік це є спеціальний тут. Ну, і ще й спекотно. Я не знаю, наскільки це вплинуло, але, знову ж таки, якби це ми мали справу з природним водотоком, з річкою, то я зрозумію, що відсутність опадів і сильна спека, звичайно, річки міліють. А Дніпро, як зарегульований водний об'єкт, вплив саме від скидів водосховищ, графік, режим роботи водосховищ. Ми працюємо, ще раз повторюю, в штатному режимі. Да, звичайно, є колеги, які переміщуються з областей і з районів активних бойових дій. Ми багатьом колегам допомогли, вони через нас приїжджали транзитом і йшли далі, ми допомагали з ночівлею, з тимчасовим перебуванням, ну і деяких колег працевлаштували у себе теж. Тобто у мене зараз працює з заступником Юлія Миколаївна, яка приїхала з Луганської області, Сєвєродонецька. Тобто вона зараз у мене. Тобто ми працевлаштували людей, які, ну, стараємося допомагати теж колегам, багатьом колегам дуже важко, Запорізька, Херсонська, Луганська, Донецька області, дуже важко колегам працювати в цих умовах, але гідрометслужба на посту, і, знову ж таки, все залежить від людини, тобто, ну, і ми стараємося берегти людей. Найбільша цінність – це життя і здоров'я людей. Тобто, якщо це небезпечно, люди виїжджають з території, звичайно, і пробують працювати якось дистанційно. От, і ми допомагаємо в мірі сили можливості таким людям теж. Дякую вам за інформацію. Будь ласка. За спростування спеки 44 градуси. Тож ще раз нагадуємо, що такої спеки наразі не прогнозується. Це, ну, фейк, так? Фактично, да, це фактично фейк. Інформація десь висосана з пальця. Дуже раді, що ви його нам сьогодні спростували. Власне, нагадую, що в наших гостях сьогодні був керівник регіонального центру гідрометеорології Василь Гринчак. Ми говорили про прогноз погоди. Дякую. Я дякую вам, що нас слухали, дивилися. Телеканал «Відкритий», Анна Горбанчук. На все добре.